Про рейдерське захоплення Світловодського теплопостачальника сьогодні заявили в облдержадміністрації. У липні цього року до Держреєстру юридичних осіб внесли зміни, згідно з якими одноосібним власником спільного підприємства ТОВ «Світловодськпобут» стала фізична особа. Підприємство створили 17 років тому, і досі одним з його засновників була міська рада. Завтра ми проведемо міжвідомчу комісію. Представники міської ради мають приїхати до нас з комплектом документів, які є у них на руках, і які стали саме причиною здійснення таких дій. З однієї сторони, нам говорять, що є всі документи нотаріально засвідчені, які дають право на здійснення таких дій. Місцева ж влада говорить, що таких документів не може бути, або ж вони нелегітимні. Лара Гуріна, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Мор риби на б'янці у Кропивницькому сполохав жителів. Тисячі мертвих рибин уздовж берега побачив Сергій тиждень тому. Його будинок стоїть біля водойми. І зупинився, спускаюся вниз і бачу від маленької тюлячки, там малька такого, і от до таких ось великих. Потім буквально на другий день з'явився просто нестерпний сморід. От характерний для каналізації. Діти Віктора в той день пішли купатися. Їх налякала кількість риби на поверхні, і вода була неначе вкрита білою рідиною. Потім колір щодня змінювався. Тоді, звісно, я не розрішив їм купатися, щось побачив, що щось не то. На наступний день вода стала наскільки якоюсь зелено-фіолетовою такою. На четвертий день вода стала, вроді би, гліну розмісили. Невеличка річка Б'янка у Кропивницькому знаходиться у віддаленому мікрорайоні приватного сектора. Люди, розповідають, тут постійно збиралися на відпочинок і порибалити. Віктор і Сергій будинки на березі придбали понад 5 років тому. Жодного разу мору риби не бачили. Цього року, підозрюють, воду забруднили сільськогосподарськими хімікатами. Значить, це ілі ж ґрунтовими водами, або коли дощ змивав з полей, може. Фахівці Держпродспоживслужби провели лабораторні дослідження. Показники води на забруднення перевищені до 5 разів. Рівень кисню втричі нижчий за норму. Риба заражена паразитами. Можна говорити про те, що є підозра, що річка забруднена була каналізаційними водами. На березі мертвої риби вже залишки, але її не прибрали. Більша частина пішла на дно і, напевно, гниє, адже сморід тут стоїть нестерпний. Чистити річку та береги має міська влада. Посадовцям екоінспекція надійшла відповідні рекомендації. А поки купатися або ловити рибу у водоймі заборонено. Ну, передбачити заходи щодо проведення або проведення заходів щодо оздоровлення даного водного об'єкта. Там, можливо, розчистки, там, регулювання випуску. Якщо винних у забрудненні річки встановлять, їм загрожує штраф і компенсація збитків, завданих екології. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Поділити Кіровоградську область на 3 райони префектури пропонує Міністерство регіонального розвитку. У рамках проєкту нового адміністративно-територіального устрою субрегіонального рівня посадовці мають намір утворити Кропивницький район, Олександрійський і Новоукраїнський. Також документом передбачається створення на Кіровоградщині 42 об'єднаних громад. Створення повітів, префектур покликане забезпечити префектом контролю за дотриманням Конституції і законів України, координації діяльності органів державної влади та контролю за відповідністю до Конституції і законів України тих рішень, які приймаються органами місцевого самоврядування на території повіту префекту. Мінрегіоном запропоновано 3 префектури, 3 повіти, 3 райони на території Кіровоградської області. Також на прохання обласної ради відпрацьовано моделі 4, 5, 6 районів.
За планом, Кропивницький район об'єднає собі обласний центр і нинішні Кропивницький, Олександрівський, Новомиргородський, частину Знам'янського, Компаніївський, частину Бобринецького, Устинівський, Долинський, Новгородківський. Олександрійський район мають намір сформувати з Олександрійського, Світловодського, Онуфріївського, Петрівського і частину Знам'янського. До Новоукраїнського району потенційно увійдуть частина Бобринецького, Маловисківський, Новоархангельський, Благовіщенський, Гайворонський, Вільшанський, Добровеличківський, Новоукраїнський і Голованівський. Так само Мінрегіон вже де-факто, не торпіться так швидко розкладати, поверніться на попередньому. Він прорахував уже і на перспективу, наш перспективний план з 53 громад, скоригувавши нас до 42 громад на території області. І сьогодні ми бачимо таку модель, що Новоукраїнський, він захоплює досить значний кущ західну, ви побачите на наступному слайді, це входить 22 громади. Далі Олександрійський буде мати 11 громад і Кропивницький 20 громад. По чисельності буде найпотужніший, фактично майже півмільйона – це буде Кропивницький район, 240 тисяч – це буде Олександрійський район, 227 тисяч – це буде Новоукраїнський район. Водночас проєкт передбачає поділ Знам'янського району між Олександрійським і Кропивницьким. Так само частина Бобринецького розділиться між Кропивницьким і Новоукраїнським районами. Зараз ми бачимо про те, що по пропозиції Мінрегіону половина Знам'янського району відноситься до Олександрійської префектури, а половина – до Кропивницької. Не знаю, наскільки є доцільним розривати територію існуючого району, як уже усталеної за ці десятиліття інфраструктурної одиниці. Тобто це теж тема для дискусії. Новий адміністративний устрій набуде чинності, коли Верховна Рада прийме зміни до Конституції. У рамках реформи також планується скорочення кількості чиновників. У Мінрегіонбуді заявляють, це дозволить у рази підвищити якість менеджменту, мотивуючи посадовців збільшенням зарплат. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. Конкурс краси до 265-ї річниці з дня заснування міста оголосили у Кропивницькому. Охочі можуть знайти посилання на анкету через сайт міської ради. До участі запрошують дівчат віком від 17 до 22 років. Переможницю оголосять 21 вересня під час святкової програми. Конкурс ми проводимо разом з шоуменом, переможником багатьох телешоу, телепроєктів Олександром Працьковим. Відкрита Google форма у нас для реєстрації. Також ви можете звертатися до нас в управління. Є в інтернет-мережах всі умови участі. Після набору з дівчатами буде експрес-навчання в школі моделей, це і дефіле, і акторська майстерність, і уроки макіяжу. Переможниця отримає фотосесію безкоштовну, буде обличчям міста і надалі. Ми будемо її використовувати, коли будемо продукувати якісь фотоматеріали, пов'язані з містом. Але також, звичайно, подарунки, сюрпризи від спонсорів, організаторів. Ніч для романтиків. Метеорний потік Персеїди жителі Кіровоградщини зможуть спостерігати сьогодні вночі з 3 до 4 години. Земля входитиме у кометний шлейф. Часточки пилу і камінці згоратимуть у щільних шарах атмосфери, а з земної поверхні це виглядатиме як справжній зорепад. Розпочався метеорний дощ ще в середині липня. Сьогодні його пік. Аби побачити всю красу, найкраще вийти на стадіон, паркову зону чи найменш освітлену ділянку, не дивитися у гаджети і дати очам звикнути до темряви. За годину можна буде побачити близько сотні метеорів. Коли метеор проходить через щільні шари земної атмосфери, він втрачає багато своєї речовини. Якщо до нас долітають камінці, то вони приблизно розміром з коробочку сірників. Хвилюватися, я думаю, не треба за те, що метеор може попасти в вашу машину, в вашу оселю. Це дуже мала ймовірність цього, і буквально за всю історію спостереження це буквально 1, 2, 3 випадки. Алла Зейферт, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.